перший клас ми йдемо з портфелем, який в два рази більше, ніж ми, а в 11 клас ми приходимо вже ось з такими маленькими сумочками. Так, сьогодні 1 вересня. Відчуття, які виникають сьогодні у День знань, неможливо порівняти ні з якими іншими відчуттями з нашого дитинства. Для когось це путівка «Україна знань», хтось став на сходинку, вище перейшовши у старший клас, а для когось це останній перший дзвоник, адже через рік випускний. Тож сьогодні 1 вересня мовою випускників і пешечків. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька та перша оцінка. Дівчатка з бантиками, хлопчики у білих сорочках. Вони вже чітко знають, що будуть робити у школі. Я хочу, щоб я не прям часто ходила, щоб нас ніхто не ругав. А ще хочу як там бігати, там по партам ходити, залазити. Як ми в той старій школі робили, погодовичку. Як в садочку, так? Да. Сидіти, звісно ж, слухати. Ну, нужно учиться хорошо, щоб отримати п'ятерки. На які оцінку обіцяєш вчитися? На п'ятерку. Ну дивись, ти нам все місто пообіцяла, що ти будеш вчитися на п'ятірки, так? Для першокласників подільських шкіл свято першого дзвоника – перше у житті. І з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Я дуже волнуюсь. Я рада, що я стала першокласницею і дуже переживала. А для випускників цей день не менш важливий, адже через рік їм доведеться обирати професію та втілювати отримані знання в дорослому житті. Хвилювання і таке відчуття сумне, тому що хочеться знову сісти за парту, кожен рік не виходити зі школи зовсім ніколи. Хочеться бачити свої рідні обличчя, своїх однокласників, з ними спілкуватися, але коли розумієш, що це вже ось-ось і закінчиться, трохи стає сумно. Мені дуже шкода, що це в останній раз, тому що шкільні роки – це саме запам'ятовуючіся события і дуже-дуже шкода. Переживання. Відчувається одразу і радість, і сум, тому що емоції просто переповнюють. Це останній рік в школі, тому це дуже хвилюючий момент для нас. Взагалі відчуваю радість, тому що це останній рік, який хочеться провести зі своїми однокласниками, побути з ними, адже потім настає самостійне життя, коли ти йдеш сам, а так, то нам потрібна допомога однокласників і їх підтримка. Незважаючи на свій юний вік, наші першачки напрочуд самостійні. Кажуть, збиралися до школи самі, а мами лише трошки допомагали. Мені допомагала мама збиратися, там блузочку все одягала. І носочки одягала. Хто тобі допомагав збиратися? Сам чи батьки тобі допомагали? Я сам взяв, тому що мама не розрешила мені взяти мою вільну рюкзак. Я взяв сумку, мій блокнот, ручку, желе на мишку і шоколадку. Збиралися легенько. Що вкрали в портфель? Пенал, да? Пенал. Карандаші. Ручки. А ось чи збиралися випускники? Взагалі не готувалися. Що першим придбала для навчання? Щоденник. Зошити. Для гарних оцінок, мабуть. Да. Сьогодні усі шкільні двори святково прибрані. Нарядні школярі, вчителі та батьки вже стали на першовересневу лінійку. Але всі чекають на головних винуватців свята – першачків. Батьки найменших не приховують свого хвилювання. Кажуть, підготовку розпочали заздалегідь. Я в такому шокі, що просто руки, ноги трусяться, переживаю. Переживаю за нього, як він буде. Нам тільки 6 буде. Не знаю, надіюся, що все добре, привикнуть. У нас хороша учительниця, хороша школа.
Дай Бог ему терпение, мне тоже терпение, учительницу тоже терпение. И вперед. Я в 4 утра проснулась. Так волновались, что не передать словами. Переживаем, думаем, как это все дальше будет. Нервничаем. Все будет добре. Надіємось на все, що все буде добре. Наш ранок буде дуже тяжкий, тому що в нас не один, в нас двоє. Мій старшенький вийшов від Ауріки Васильівни, дуже файного вчителя, а молодший іде в перший клас. Ми дуже раді, нам все дуже подобається. По-перше, ми дуже-дуже переживали. З самого ранку ми готувалися, ще з вечора, напевно. Ми все зарані купили, все підготовили. Ми дуже раді, що ми йдемо в перший клас, тому що це такий новий період в нашому житті моєї з донькою. І я думаю, що мені дуже подобається ця школа. Я бачу, що вона одна з найкращих рейтингів. Я думаю, що вона дасть ці знання моїй дитині, які я хочу. Цьогорічний день знань у закладах освіти Подільської громади пройшов напрочуд творчо, дружно, весело та креативно. Було багато вітань і побажань школярам, а особливо настанов випускників першачкам. Кожна школа намагалася вигадати свій варіант проведення свята з урочистим та святковим настроєм і особливими родзинками. Але одне залишається незмінним. Перед учнями виступали педагоги, які у промовах надихали школяриків на початок учнівського шляху. Свої родзинки були у школах номер 5 та 7, влаштували танцювальні флешмоби. Також у 5-й школі секретар спілки учасників АТО Подільщини вручив подарунок першокласнику, батько якого загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Нагадували про протипожежну безпеку і рятувальники. А у 1-й школі до першачків завітали казкові герої. У 9-й та Липецькій школі відзначили 1 вересня запальними піснями і танцями. До Липецької школи на 1 вересень завітали представники міської влади. Уважаемые педагоги, родители, гости, сегодня от имени руководства громады, от депутатского корпуса, лично от главы нашей громады Анатолия Павловича Иванова, я имею честь присутствовать на вашем празднике и поздравить вас с таким днем. Среди многих праздников, которые мы празднуем, самый, наверное, нежный такой, это праздник первого звонка. Он особенный и уникальный. Это праздник детства, праздник юности, красивых надежд и мечтаний. Это волнующий праздник, как для деток, так и для взрослых. Школьные годы – это прекрасная и незабываемая пора для каждого человека. Слід зазначити, відбулись і зміни у школі. Всі ретельно готувались до початку навчального року. За підтримки депутата обласної ради Олександра Маланюка та міського голови Анатолія Іванова, саме сьогодні учні увійшли до гарно відремонтованого шкільного приміщення. Хочеться висловити велику вдячність директору школи за те, як все було зроблено, як вона слідкувала за тим, як напередодні робився ремонт в школі. Ремонт якісний, дійсно, і без її контролю не було б так все добре і чудово, як є воно на даний момент. Ми пройшлися, подивилися, задоволені діти, вчителі, і впевнений, що і батьки також будуть задоволені якістю цього ремонту. Звісно, хочеться побажати і директору, і вчителям, і дітям, щоб цей навчальний рік був для них плодотворним, без проблем, щоб нас оминули різноманітні негаразди, щоб навчання проходило саме в школі, а не дистанційно. Подільський міський голова Анатолій Павлович Іванов, він приділяє дуже велику увагу всім навчальним закладам громади, безпосередньо і селу Липецького. Він вивчає всі проблемні питання, шукає можливості знайти їх вирішення. І тому впевнений, що ми будемо робити все можливе для покращення якості навчання і якості надання різноманітних послуг вже в самому селі. То це і комунальні, і благоустрій, і соціальна сфера. Тобто села, які приєдналися до нашої подільської громади, вони ніколи не залишаться без уваги. Найбільш хвилюючий для всіх шкіл став перший дзвоник. Вирув
подарували основні емоції, дарували квіти і робили спільні фото. Головне, щоб хорошо вчилися, успіхів їм, щоб всі були отличниками, щоб випускалися хорошими людьми, щоб їх воспитали тут хорошими людьми. Це школа, ну вони почти полжизни тут проводять. Це саме перше таке заведення, що чому-то учать. Ну, всього самого лучшого. Щоб всі були здорові, щоб були щасливі, щоб навчання їм легко давалося, щоб ми за них тільки радувались, щоб вони нас всі тільки радували. Бажаю гарно скласти екзамен, поступити туди, куди вони хочуть, і бути щасливим. Успіхів усім, незалежно яка школа, який клас, успіхів у навчальному році та терпіння. Роботи багато. Будемо знайомитися, навчатися, спілкуватися, дружити, творити і гарно що робити? Вчитися! Вчителів міста, вітаю з початком навчального року. Всім натхнення, бажання, здоров'я. Всіх дітей, всіх шкіл вітаю теж з Днем знань. Працюйте, вчіться, здобувайте, старайтеся. І нехай на вас хватить терпіння. Всім батькам бажаю теж здоров'я, щоб могли працювати, допомагати, спілкуватися і ростити наше майбутнє покоління. Ось так і пройшло свято 1 вересня у школах громади. Вже сьогодні дітки сіли за парти, щоб оволодівати таємницями країни знань. Їх супроводжуватимуть досвід вчителів та батьківська любов. Тож у добру путь, наші школярі!